ефірі програма «Очі» про найважливіші події уже за мить. Україну накрила хвиля обурення від водіїв євробляхарів. Сьогодні чи не у всіх областях шофери автівок з іноземною реєстрацією вийшли на акції протесту. Перекривали траси міжнародного значення. Вимога у всіх єдина – скасувати дію новоприйнятих законів, згідно з якими чим старіша машина, тим дорожче її розмитнення. Як протести відбувались на Львівщині, бачили наші очі. З 10-ї години ранку на трасі Київ-Чоп вервичка з машин. Поблизу Розвадова – скупчення автівок з польськими номерами. Водії ж безперервно ходять пішохідним переходом. На акцію зібралися понад 50 шоферів, усі з однією метою. Хочуть, аби новий закон про обов'язкове розмитнення авто з іноземною реєстрацією змінили. І замість того, аби враховувати вік транспорту, знизили акциз. Я от купив машину, придбав її в Польщі. У мене дитина інвалід. Я на останні гроші фактично її купив. Тепер тими драконовськими розмитненням, зрозумієте, я фактично не де гроші дістати. Нагадаємо, за формулою базову ставку потрібно множити на вік авто і об'єм двигуна, а ще додавати ПДВ та мито. Це євробляхарів не влаштовує. Людина, яка завезла транспортний засіб, то вона є криміналістом, наприклад. То, що вони продають на Європу ліс, то вони нормально, то для них корупції нема, правда, то нормально. Біля автівок – намети і польова кухня. Водії налаштовані рішуче. Звідси не поїдуть, допоки нардепи не змінять закон. Ми готові стояти тут цілодобово, ми готові тут стояти до завтра, до післязавтра, місяць. Скільки треба буде, скільки будемо стояти. Надію, маю дуже велику надію, що ми не будемо бачити, як тут розцвітуть підсніжники весною. Але ну, якщо прийдеться, то значить прийдеться. Такій рішучості не раді ті водії, які стоять у заторах. Адже євробляхарі пропускають лише швидку, поліцію та громадський транспорт. Іншим, на свою чергу, доводиться чекати годину. Мені треба зараз їхати, я спішу. Розумієте? Ми теж спішимося, у нас теж є робота. Тут половина людей, розумієте, їхали на роботу, зупинилися і стоять. Я вчора не міг добратися до лікарні в Львів, зараз не можу добратися до Ужгорода. Якщо я дотепер їх підтримувала, то тепер підтримувати не буду. Мушу свої права треба виборювати на горі. Ми такі самі рядові водії, ми сплачуємо податки за свої машини. Я не вважаю, що це є правильно затримувати рядових водіїв, коли ми їдемо в рейс. Я маю відповідати, вони там в верхах цей, а водій має стояти, тут би копійку заробити, то він стоїть і чекає і дивиться на то все. Я думаю, що можна якось трохи цивілізованіше то зробити. Все ж таки вирішити цю проблему. Перекривати дорогу. А тим часом у Львові теж влаштували акцію протесту. Хоча дорогу не перекривали, однак декілька десят авто на єврореєстрації активісти авто є. Євросили припаркували прямо біля стін ратуші. Ці не європейські, правильно, йдемо ж в Європу. А на європейських машинах їздити не можна, це як? Автомобіль на українській реєстрації 2008 року коштує 8 тисяч доларів, 98-го – 4. Різниця – 4 тисячі. В той же час в Польщі автомобіль 2008 року коштує 4 тисячі, а 98-го – 1,5. Окрім Львова, акцію за доступне авто оголосили у 56 містах України. За інформацією організації «Автоєвросила», участь у масових мітингах взяли понад 50 тисяч людей. Діана Буткевич, Аліна Гайбей, Юрій Маковецький, програма «Очі». 176 ухвалених рішень, 107 засідань профільних комісій, 5 проведених сесій. Так плідно попрацювали 2018-го обласні обранці. Підсумувати досягнення Олександр Ганущин вирішує у третю річницю перебування на посаді. Саме наприкінці листопада 2015-го відбулась перша сесія депутатів 7-го скликання. Тоді ж і обрали нового голову обласної ради. Під час прес-конференції очільник області згадує про дотримання обіцянки відкрити у стінах Російського культурного центру будинку воїна і про перспективу створення нових національних парків на землях Галсі-Лісу. Детальніше про підсумки року, що минає, далі. Розпочинає звіт Олександр Ганущин із підрахунку відремонтованих цьогоріч кілометрів доріг, а їх на Львівщині понад 300. Завдяки новоствореному державному дорожньому фонду обласний бюджет отримав додаткове фінансування – субвенцію майже 600 мільйонів гривень на оновлення автошляхів. Експеримент з дорожнім фондом вдався. Він дійсно запрацював. Область, якщо хто з вас цікавиться, перша по використанню коштів дорожнього фонду. Разом з обласним бюджетом це понад 700 мільйонів гривень, майже 750. Ми маємо добрі показники, понад 300 кілометрів доріг відремонтовано. Традиційно Львівщина – одна із тих областей, яка дбає про спортивну інфраструктуру. Цьогоріч облаштовано 99 майданчиків у 99 населених пунктах. Тепер ми будемо грати не в дворі,
там, де нема воріт, а на штучному полі. Втім, що іде оновити, можуть визначити мешканці області самостійно. Цьогоріч рекордне фінансування отримали громади, які подали свої заявки на конкурс мікропроєктів. 2000 охочих, з них 1000 переможців, які зможуть зробити комфортнішим життя у своїх населених пунктах. Це така наша дійсно гордість, якої немає в жодній з інших областей країни. У 2018 році це фактично 256 мільйонів гривень, які працюють у 1000 проєктах. Пишається голова обласної ради і тим, що саме на Львівщині реалізовують понад 30 проєктів за кошти ЄС. Завдяки транскордонній співпраці відновлять паломницькі маршрути, переобладнають операційні у декількох лікарнях Львівщини. І це ще не увесь перелік запланованого до 2020 року. Ми дуже пишаємося, що спільно зі службою автомобільних доріг ми будемо реалізовувати найбільший проєкт у цьому пріоритеті в Україні, який передбачає ремонт дороги Мостиська-Краківець. Це 19 кілометрів і загальний бюджет проєкту складає понад 2,5 мільйони євро. Також проєкт, яким ми пишаємося, це закупівля пожежних машин для головного управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій Львівщини. Саме 2018-го обласні обранці влаштували відкриті змагання за крісла головних лікарів у комунальних медзакладах. Провели 17 конкурсів, затвердили 14 переможців. Ми вийшли, я вважаю, на прорив. Нарешті головні лікарі в минулому, тепер керівники комунальних закладів третього рівня, призначаються строково, контракт на 5 років, до речі, як у всіх депутатів, на 5 років, він не продовжується автоматично. Кожен думає про те, як зробити лікарню кращою. Реалізовують на Львівщині і те, що змінює країну. 2018-й – це рік прориву у співпраці з Луганщиною. За понад 2 мільйони гривень з бюджету Львівщини і стільки ж зі скарбниці Луганщини продовжили масштабні культурні, медійні і освітні обміни. Вперше вчителі й школярі з півсотні шкіл Луганщини висаджували у Бродах ліс. Коли вже нас не лишиться, оцей ліс – і пам'ять про те, що і Луганськ, і Схід, і Захід зробили його разом, лишиться. А у Рудках вперше п'ють з горнятка борщ і чують про налисники. Я не знала, що борщ можна пити. У нас такого немає. Олександр Ганущин наголошує, програму обмінів обов'язково продовжать 2019-го. Христина Величанська, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Їхнє гасло «Завжди перші» напередодні свята десантно-штурмових військ у Львові привітали бійців 80-ки. З цієї нагоди в актовій залі військової частини влаштували урочистості. Кращих десантників нагородили грамотами і почесними відзнаками. Окремим військовослужбовцям присвоїли нові, вищі звання. До слова, це перша річниця, відколи малинові берети святкують по-новому. Від 2017-го за указом президента Петра Порошенка День десантника в Україні відзначаємо не 2 серпня, як повелось від радянських часів, а 21 листопада на святого архістратига Михаїла, якого вважають покровителем парашутистів. Ми все відходимо все далі і далі від того радянського часу, від цих радянських цінностей, а в нас іншої і дороги немає. Це символи іншої держави і символи тієї держави, яка сьогодні воює проти нас. На знак пам'яті про побратимів, які у цій війні полягли, військові разом з очільниками міста й області поклали квіти до монумента загиблим. За час, поки на сході гаряче, 80-ка втратила 107 вояків. Загалом своє життя віддали майже 500 українських десантників. Ну а зараз час нашої традиційної рубрики «Новини соцмереж» і про них традиційно розповість Віталій Ковала. Привіт! Привіт, Христина! Слухай, ти знала, що Халк пересів на метро? Який Халк? Той зелений велетень? Та, зелений цей качок. Ага, так він же ж вигаданий з мультика. Та, якщо ти вважаєш, що київський метрополітен – це мультик, тоді дивись! Халк у столичній підземці. Невідомий дотепник в костюмі зеленого велетня проїхався в київському метро, чим неабияк потішив містян. Один з них і зафільмував супергероя. Халк, як чемний пасажир, придбав в касі жетон, ледве протиснувся між турнікетами через свої габарити і рушив до поїзда. Ну а що, бензин дорожчий, тож і в супергероїв, мабуть, криза. Ілон Маск шукає лицаря. Бізнесмен хоче найняти співробітника на вакансію лицаря сторожової башти. Про це він повідомив у своєму твіттері. Вартового шукають для вежі з брудних цеглин, яку одна з компаній Маска будує в Лос-Анджелесі. Для чого така споруда, невідомо, але вакансія справжня. Ілон Маск написав: «Нам потрібен лицар з французьким акцентом, який буде гучно кричати на людей».
66-річна вітчизняна модель Лариса Михальцова потрапила до топ-100 жінок світу, які найбільше надихають. Це міжнародний рейтинг від BBC, до якого увійшли леді з 60 країн світу. Серед них очільниці держав, винахідниці і просто жінки-музи. Лариса в переліку єдина українка. Красуня з невеликого села понад 40 років грає на баяні і навчає дітей в музичній школі. Нещодавно ж знайшла нове хобі і засяяла як модель. Христино, а хто тебе найбільше надихає? Ну тільки не кажи, що твій песик Денні. Ні, ну я його теж люблю, але найбільше мене надихає Маргарет Тетчер. От мені здається, вона справжня британська залізна леді. А твій кумир? А мій кумир, напевно, що Роналдо. Якщо в Тетчер залізні нерви, то в цього залізні ноги. Це точно. Дякую тобі, Віталію. А ми продовжимо випуск. Оформлення у стилі бароко і декорації з елементами творчості Пінзеля. Саме таку тематику цьогоріч обрали для конкурсу на найкраще прикрашену різдвяну вітрину – вікно чи балкон центральної частини Львова. Стартував конкурс вже сьогодні. Участь у ньому можуть взяти підприємці, власники магазинів, ресторанів та готелів. Під час оцінювання комісія враховуватиме використання в оформленні ілюмінації та механічних конструкцій, зовнішній вигляд. В підсумку 20 грудня оберуть трьох переможців. Їм обіцяють грамоти і сюрпризи. Конкурсна комісія, яка буде давати згідно кожного критерію по одному балу. Але один із критеріїв, а саме відповідність бароковій тематиці, буде давати конкурсантам цілих 2 бали. Щоб взяти участь у конкурсі, необхідно подати заяву до ЦНАПу або ж заповнити електронну форму на сайті міськради. Має від суб'єкта підприємницької діяльності надійти заява і плюс фотографія. Чітка фотографія з 3 ракурсів. Золоті голоси зі всієї України та з-за кордону на 4 дні зібрались у Трускавці. Вперше у курортному містечку відбувся міжнародний фестиваль-конкурс вокалістів імені Мусліма Магомаєва. Адже свого часу азербайджанський виконавець неабияк популяризував українську творчість на світових сценах. Заявки на конкурс присилали співаки з Миколаєва, Одеси, Харкова, Полтави, випробували свої сили і виконавці з Австрії, Великобританії, Болгарії, США. Для об'єктивності журі відбирали конкурсантів всліпу, виконавців не бачили, слухали лише їхні співи. Серед сотень заявок у фіналі опинилося 15 золотоголосих. Учасники співали оперні та естрадні твори, зокрема кожен виконав і українську пісню з репертуара Магомаєва. Найкращим журі визнали спів харків'янина Микити Бурцева. Я на таких конкурсах ще ніколи не був, щоб настільки таке. Чувствується настояще азербайджанське гостеприємство. Муслім Магомаєв, в першу чергу, мій головний вдохновитель завжди був. Я з раннього дитинства слухав його пісні, слухав його виконання класичних арій. Для мене і з вокальної точки зрення, і з артистичної точки зрення – це геній і великий еталон іскусства. На фінал завітало чимало поважних гостей, зокрема посол Азербайджану в Україні Азер Худієв. Відбір на міжнародний конкурс проводитимуть і надалі, шукатимуть таланти у найбільших обласних центрах України. Найкращі зможуть проявити себе на сцені Трускавця вже 2019 року. Для нас велика честь, що українське спільство, українці так люблять його, так чтять його пам'ять. І в цілому такого плану гуманітарної, культурної програми, вони служать для укріплення наших світ. Связи двухсторонних, в частности, в сфере культурной составляющей. Понад півсотні музикантів із 6 європейських міст об'єднались на сцені Львівської філармонії, аби зіграти разом. Усі учасники дійства – віртуози 13-17 років, які вже обрали мистецтво як своє покликання. Вони навчаються у спеціалізованих школах, де поряд із традиційними алгеброю та геометрією поглиблено опановують музику. Юні артисти приїхали до Львова, аби показати, що навчитися грати в оркестрі можна навіть на відстані. Чи останній такт, ще останній, прошу. Диригент оркестру Руслан Дорожівський. Понад півстоліття його любов – музика. Каже, ідея зібрати такий оркестр прекрасна, хоч і дуже складна у втіленні. Найбільше музикантам бракувало часу на те, аби зігратися юні митці мали лише тиждень. До того кожен окремо готувався у своїй школі. Ми всі твори вчили по одному, потихеньку вчили. Всі мусили вивчити твори. Ну, щось краще вдалося вивчити, скоріше, щось пізніше доганяли. Увесь репертуар класичний. Окрім Шопена, композиція, що запала в душу артистам – мелодія Скорика. Музика.
Такий експеримент на сцені філармонії відбувається вперше. Всі учасники дійства схвильовані, але налаштовані на гарний виступ. Будемо грати з музикантами зі Львова, Києва, Харкова, Познання та Кельцу. Готуємо програму 6 днів, тут ми 7 днів. Такий концерт організували у рамках проєкту «Європейські музичні зустрічі у Львові». Фестиваль унікальний, він покликаний презентувати музичну культуру України в Європі. З поляками вже музикуємо, на черзі Німеччина. Хочеться у Львівській національній філармонії, в нашій рідній країні, щоб з кожної країни по одній-дві дитині приїхало, і ми зробимо європейський оркестр. Як кажуть поляки, мажені, може, здійсниться. Я надіюся, що ці мрії обов'язково збудуться. Організувати співпрацю спробують з усіма країнами Європи, де є спеціалізовані музичні школи. Далі молодих віртуозів чекає гастрольний тур. Марина Пітеляк, Наталія Нечай, Павло Замрій. Програма «Очі». Я дякую вам за увагу. Залишайтесь на Першому західному і на все добре.